Перша зустріч у новому форматі співпраці Україна-НАТО і ЄС відбулась напередодні у Брюсселі. Наш міністр закордонних справ провів перемовини з генсеком Альянсу та верховним представником ЄС з питань безпеки. Про що домовились і для чого цей формат, розкаже Олена Абрамович. Україна, НАТО та ЄС – цей новий формат засідань наші союзники запропонували нещодавно і вже у вівторок у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі відбулася перша зустріч. Дозвольте розпочати, наголосивши на історичності цієї зустрічі. Ми троє стоїмо тут сьогодні. Україна, НАТО та ЄС. Вперше у такому складі. І це чітка демонстрація нашої єдності у підтримці України. Мені сподобалося попрацювати у такому тристоронньому форматі. І хоча це лише перша зустріч у цьому форматі, я вже починаю шкодувати, що він перестане існувати, коли Україна стане членом НАТО та ЄС. Предметом перемовин були не членство в НАТО чи ЄС, проте не менш важливі питання, без яких майбутня участь України у цих блоках мало ймовірна. Це прискорення перемоги, а зокрема пришвидшення виробництва, закупівлі та доправлення озброєнь до України. На війні боєприпаси закінчуються швидше, ніж західні заводи встигають їх виробляти. Про цю проблему тут у штаб-квартирі НАТО говорять ще з кінця літа. Щоб вирішити, домовилися створити координаційний механізм. Треба розуміти, що з лютого 2022 року Україна та її найближчі партнери втілюють у життя, мабуть, найбільшу логістичну операцію з часів Другої світової. І за великими політичними рішеннями та заявами мільйони питань, які треба вирішити. І що скоординованіше ми станемо, то швидше українські війська виженуть російську армію з території України і буде відновлено мир. Нам треба пришвидшитись і наростити обсяги. Саме тому ми зустрілися, щоб зрозуміти, як ми можемо ще більше мобілізуватися та прискорити виробництво. Частково через координацію, частково покращенням процедур. Бо великі інвестиційні проекти забирають час. Треба зробити чимало бюрократичної роботи, щоб забезпечити підзвітність, прозорість, і це впливає на контракти. Ніхто не думав, що ця війна триватиме так довго, зауважив наш міністр у відповідь на запитання журналістів, чому цю проблему взялися вирішувати тільки тепер. Генсек НАТО пояснив, зараз виробники зброї та боєприпасів у країнах Альянсу переходять на довгострокове виробництво. Якщо раніше це були ситуативні замовлення, то тепер підписуються великі довготривалі контракти. Тим часом Жозеп Борель зауважив, хід російсько-української війни буде вирішено у найближчі 2-3 тижні. Саме тому союзникам критично важливо діяти зараз. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер.